10 секунд. Доброго дня, шановні учасники інтернет-марафону від видавничої групи «Основа». Будь ласка, давайте спочатку протестуємо наше обладнання і поставте, будь ласка, плюс в чаті, якщо ви мене добре чуєте і бачите. Не бачу поки що плюсів. Я сказала, буде затримка. Доброго дня, шановні учасники інтернет-марафону від видавничої групи «Основа». Будь ласка, поставте плюс в чаті, щоб я бачила, чи ви мене чуєте і бачите добре. Алло. А я не бачу жодного. Угу, да, бачу. Угу. Чат. Я бачу чудово. Угу, дякую. Да. Починаємо тоді. Дуже приємно спілкуватися сьогодні з однодумцями, з усіма тими, хто зацікавлений імплементацією STEM освіти в новій українській школі і взагалі сучасними освітніми інноваціями. Сьогодні наш вебінар називається «Від STEM до STEAM. Розвиток інтересу до природничих наук через трансдисциплінарний підхід». Декілька слів про себе. Звуть мене Ганна Дудіч, я учитель англійської мови, але не дивуйтесь, що учитель англійської мови цікавиться STEM-освітою і природничими дисциплінами. Так як я розмовляю і читаю, і спілкуюся англійською мовою, я маю можливість долучитись до сучасних освітніх технологій, до сучасного передового педагогічного досвіду наживо, і мені не потрібно чекати, доки даний досвід буде перекладено українською мовою. Отже, саме це спонукало мене дізнаватись про сучасні тренди в STEM-освіті і ділитись зі своїми колегами. І з вами так само під час таких вебінарів, які ми проводимо сьогодні. Я є топ-50 фіналістом конкурсу Global Teacher Prize в 2017 році, що надало мені можливість брати участь в різноманітних освітянських заходах міжнародного рівня, де, зокрема, йшлося і про STEM-освіту, і про певні родзинки, які я почула на цих заходах, я вам сьогодні і буду розповідати. Також я є вчителем-експертом Microsoft, сертифікованим вчителем NIARCOD, амбасадором Penpal Schools і найважливіше, мабуть, для учителів саме STEM-освіти – це амбасадором проєкту Scientix, який є проєктом, до якого долучаються учителі STEM-дисциплін з усієї Європи, а останнього року навіть і за межами Європи з усього світу. І саме про цей проєкт, про проєкт Scientix, я також буду сьогодні розповідати під час нашого вебінару, і раджу вам долучитись також до даної спільноти. Отже, про що ми сьогодні під час нашого вебінару дізнаємось? Я поділюсь з вами певними цікавими методичними наробками, про які я почула на різноманітних міжнародних семінарах, конференціях і форумах саме стосовно STEM-освіти. Ми з вами поговоримо про різницю між STEM, STEAM і STREAM і як примирити фізиків і ліриків. І на прикладі моєї рідної гімназії, гімназії імені Шевченка, яка є гуманітарним навчальним закладом, як можна навіть гуманітаріям цікаво викладати природничо-математичні дисципліни, і як можна подружити насамперед учителів, які викладають STEM-дисципліни і гуманітарні предмети, і що із такої чудової плідної дружби вийде, і які чудові проєкти можуть отриматись
як результат такої дружби між фізиками і ліриками. І також поговоримо про Scientix, європейську спільноту STEM учителів, чому варто долучатись до даної спільноти і що можна в даній спільноті для себе цікавого знайти, до яких проєктів долучитись і які матеріали можна там знайти вчителям України. Отже, цього року мені випала нагода відвідати 4 таких масштабних міжнародних освітніх подій. На кожній з цих подій певним чином були певні моменти, які стосувалися тем освіти. Це Міжнародний освітній форум Q2, який проходив в Абу-Дабі, і там був надзвичайно цікавий майстер-клас від STEM до STEAM, ключовими елементами якого я сьогодні з вами поділюсь. Це міжнародний семінар-практикум з STEM освіти Science Project Workshop in the Future Classroom Lab в класній лабораторії майбутнього європейського скулнету, який відбувався в Брюсселі в лютому місяці. Це глобальний форум Global Education and Skills Forum в Дубаї, який відбувався в березні місяці і на якому мені пощастило бути спікером. І це 3-я міжнародна STEM-конференція Scientix, саме повністю стосувалася STEM освіти і відбувалася також в Брюсселі в травні місяці. Було дуже багато представлено цікавих проєктів, STEM-проєктів, до яких можуть долучитися вчителі України і з якими я вас сьогодні також ознайомлю і всіляко буду заохочувати вас приєднатись до європейської спільноти STEM-учителів. Я не буду читачів довго затримувати, розповідаючи про термінологію, але беручи до уваги, що глядачів сьогодні багато, я не знаю вашу обізнаність, рівень вашої обізнаності в цьому світі, лише скажу про 3 основні такі терміни, які використовують зараз STEM, STEAM і STREAM. STEM – Science, Technology, Engineering and Mathematics, вже давним-давно в американських і в європейських школах, в освітніх системах використовуються, але імплементуючи STEM освіту досить таки тривалий час, провідні науковці і в галузі освіти в європейських і американських школах побачили, що недостатньо лише науки, технології, інженірінгу і математики. Десь не вистачає і творчого компоненту, і мистецького компоненту. Тому до абревіатури STEM додали ще літеру A, вийшло STEAM. A саме означає арт, тобто мистецтво, і сюди вже всі включають по-різному або лише мистецтво як вид мистецтва, як ми його розуміємо, або ще додають читання і письмо. Ну, щоб виокремити читання і письмо, тобто грамотність, додали ще літеру R, тобто STREAM освіта, Reading and Writing, читання і письмо. Тобто STREAM освіта виходить найбільш такий широке поняття. Коли я відвідувала форум міжнародний Q2, там був надзвичайно цікавий майстер-клас від STEM до STEAM, де саме наголошувалось на тому, що неможливо дитині розповісти про цілісність нашого світу і про взаємозв'язки в сучасному світі, якщо лише спиратись на природничо-математичні дисципліни і забути про гуманітарний компонент. Керівником даного майстер-класу, ведучою майстер-класу була надзвичайно цікава особистість Дрю Катаока, яка представила нам правило 10%. В чому полягає правило 10%? Дрю порадила всім учителям, незважаючи на те, який предмет вони викладають, чи то є гуманітарні дисципліни, чи то є природничо-математичні дисципліни, ретельно проаналізувати тематику своєї програми і в кожній темі природничникам виділити 10% матеріалу, який можна пов'язати з гуманітарними предметами, а гуманітаріям виділити 10% інформації, яку можна пов'язати з природничо-математичними дисциплінами. І якщо ми візьмемо на озброєння дане правило, якщо ми спробуємо в кожній темі, яку ми викладаємо, знайти 10%
матеріалу дотичного до протилежної галузі, до природничників або до гуманітаріїв, дивлячись на те, що ми викладаємо, то, повірте мені, у нас вийде дуже гармонійне представлення матеріалу. В нашій гімназії, в моїй рідній гімназії імені Шевченка, ми взяли на озброєння дане правило і, користуючись цим правилом, ми зробили в цьому році цікаві міжпредметні декади, які ми замінили вже трошки набридлі всім предметні тижні. Декілька слів взагалі про самого автора даного майстер-класу, про Дрюка Таока. Сама ця людина є прикладом того, наскільки в сучасному світі все мінливо і взаємопов'язане. Дрюка Таока не є освітянином, вона не вчитель, вона не педагог, вона сучасний митець, художник. Ви можете запитати, як художник може вчити освітян, як художник може давати поради вчителям? Дуже просто. Дрюка Таока – взірець того, як в сучасних професіях і в професіях майбутнього може пов'язуватись наука, технології і гуманітарна складова, і мистецтво, і як таким чином може вивільнятись творчий потенціал людини. У своїх картинах Дрю використовує не лише нам всім відомі пензлі і фарби, а малює вона свої картини у віртуальному просторі. За допомогою окулярів віртуальної реальності, наприклад, і цифрових пензлів, вона створює фантастичні картини, які побачити можна, пошукавши в Ютубі Дрюка Таока віртуальні картини, і скориставшись звичайними окулярами віртуальної реальності і простим смартфоном. Тобто це людина мистецтва, людина гуманітарія, яка просто показала, що поєднавши науку, сучасні технології і мистецтво, ми можемо створити щось надзвичайно цікаве. І це буде абсолютно новий погляд як на мистецтво, так і на науку. Отже, правило 10%, раджу вам також переглянути свою тематику, своє календарно-тематичне планування на наступний рік і спробувати знайти 10% дотичного матеріалу до протилежних дисциплін. Ми скористалися цим правилом, і перший проєкт в нашій гімназії, міжпредметний проєкт, який був вдалим і був відмічений на міжнародному рівні, це був проєкт «Яблуко». І на даному слайді ви бачите розкладку різноманітних предметів шкільних, як гуманітарного, так і природничо-математичного циклу, які долучились до роботи над даним проєктом і з точки зору всіх цих дисциплін розглядалось яблуко як об'єкт дослідження. Кого цікавить детально, як працювати над таким проєктом міжпредметним, раджу послухати наступний вебінар, який буде проводити моя колега, учитель української мови і літератури Інна Роженчук. Вона саме розповість вам про те, як ми працювали над даним проєктом і дасть декілька порад, як саме втілювати такий міждисциплінарний підхід. Отже, натхненні успіхом нашого проєкту «Яблуко», який отримав перемогу минулого року навесні в міжнародному конкурсі STEM Discovery Week, і завдяки чому ми потрапили в Брюссель вперше в класну лабораторію майбутнього, ми вирішили в цьому році навчальному замінити набридлі вже предметні тижні міжпредметними декадами. І у нас вийшло 3 міжпредметні декади – філологічна, економіко-математична і природнича. Чому декада? Тому що довкола об'єкта чи теми дослідження ми об'єднали абсолютно всі предмети і дисципліни наші шкільні. І у нас виникло розуміння того, що звичайний тиждень, тобто 5 робочих днів, буде замало на те, щоб втілити таку кількість задумів, які ми мали під час цих міжпредметних заходів. Отже, декада саме була доречна. Як я вже сказала, всі абсолютно шкільні предмети і дисципліни були залучені під час проведення таких заходів, але, наприклад, під час філологічної декади філологічні предмети мали домінантну роль. Під час економіко-математичної декади
Диригентом цього процесу були економіко-математичні дисципліни, математика і економіка. Під час природничої декади природничі дисципліни, відповідно, відігравали провідну роль в даному заході. Але абсолютно всі шкільні предмети були взаємопов'язані і задіяні. Секретом успішних міжпредметних декад є нестандартні заходи і цікаві завдання. Щодо нестандартних заходів, тут у нас були і театралізовані математичні постановки, тобто урок-театр, і квест містом, і зона мейкерства. Залучали і 3D-моделювання, і робототехніку, і комп'ютерні ігри. Тобто давали дітям те, що їм цікаво, і таким чином мотивували їх до участі в наших заходах. І, звичайно, креативні завдання. Кожний клас був залучений до пошуку інформації з певного предмету. Інформація вся була дотична до теми нашого заходу. Були призначені відповідальні учителі і, звичайно, тематика, яка відповідала даним процесам. Коли ми працювали над проєктом «Пара рушій прогресу G-фантастики», я натрапила на визначення в інтернеті таке, як пароклас, і шукаючи, що ж це таке пароклас, знайшла таку цікаву ілюстрацію. Це ілюстрація художника 19 століття, яка показує, як наші предки у 19 столітті бачили використання технологій в 21 столітті. Тобто, отаким саме чином вони бачили школу майбутнього для них, сучасного для нас, тобто нашу з вами школу. І на їх думку технології використовувалися здебільшого для того, щоб навантажувати дітей певною кількістю знань, можливо і надмірних знань, і лише певним чином передавати їм інформацію, не лише з книжок, а й за допомогою технологій. На жаль, такий хибний підхід до використання технологій під час викладання STEM-дисциплін, він існує і зараз. І ми використовуємо здебільшого технології лише для того, щоб ще і ще раз завантажити дітей все більшим і більшим обсягом інформації. Але якщо підійти до процесу використання сучасних освітніх технологій по-творчому, ми побачимо, що технології використовуватись повинні на сучасних STEM-уроках не лише для передачі більшої кількості знань і більшої кількості інформації, а й для того, щоб створити ситуацію успіху для кожної дитини, для того, щоб вивести навчання за межі класу і дати дітям можливість побачити те, що вони на звичайному уроці побачити не можуть. Наприклад, зазирнути всередину людського тіла за допомогою програм віртуальної реальності, про що я буду сьогодні ще розповідати. Або зробити спільний STEM-проєкт з учнями з іншої країни, спілкуючись з ними за допомогою скайпу або інших технічних засобів, інших програм. Тобто технології мають слугувати нам для того, щоб розвивати креативність і забезпечити індивідуалізацію навчання. Звичайно, як каже в чаті один із слухачів, можна замріяти, якою буде школа у 3000 році. Ну, давайте замріємо, це буде дійсно дуже цікаво. І я думаю, що дещо ми вгадали, але, звичайно, наразі навіть важко уявити нам, сучасним учителям, до яких професій готувати наших учнів в майбутньому, а не лише навіть якою школа буде в майбутньому у 3000 році. Як приклад того, що можуть зробити сучасні технології, ви можете подивитись на даний слайд. Хочу вам навести приклад реальний, з реального життя. Ці два човника, які ви бачите на екрані, були надруковані нашими учнями на 3D-принтері після того, як вони ознайомились на уроках літератури з книгою Володимира Рудьківського «Джури і підводний човен».
Там діти прочитали про підводний човен, уявили його собі і, використовуючи свою уяву, використовуючи знання із програмування, запрограмували 3D-принтер і надрукували свій макет такого човника. Отже, вам наявний приклад того, як технології сучасні можуть розвивати креативність і як додати ту літеру A до STEM освіти і забезпечити зв'язок STEM-дисциплін, природничо-математичних дисциплін і гуманітарної складової, наприклад, літератури. Для мене прикладом вдалого використання сучасних технологій і сучасних різноманітних гаджетів є STEM-лабораторія Future Classroom Lab. Це є модель сучасного освітнього середовища, яку я відвідала в офісі Європейського Сколнету в Брюсселі, куди ми були запрошені в якості переможців STEM-проєктів STEM Discovery Week. Дана кімната, дана лабораторія, вона не є навчальним середовищем, тобто там реально не навчаються учні. Це є лише демонстраційне середовище, як модель того, якою має бути сучасне освітнє середовище. Даний клас забезпечений, звичайно, величезною кількістю обладнання, але головне в даному класі не обладнання, а те, як це обладнання використовується. Ви можете мати лише мінімум, певний мінімум, але користуючись знаннями, як цей мінімум використовувати, як організувати, облаштувати собі зони, творчі зони, різноманітні зони навчальні в вашому навчальному середовищі, ви досягнете зі своїми учнями значно більшого успіху і зможете забезпечити їм повноцінний розвиток і індивідуальний підхід. Отже, щодо зон, які в даній лабораторії присутні були, вони дещо перегукуються із зонами в нашій новій українській школі. Перша зона – це зона Investigate, дослідницька зона. Назва говорить сама про себе. Тут використовуються різноманітні цифрові вимірювальні пристрої, різноманітні комп'ютерні програми для того, щоб проводити природничі досліди. Create – зона творча. Тут використовуються різноманітні програми, програмне забезпечення для того, щоб учні творили. Тут може бути обладнання програми для відео і аудіозаписів, різноманітні електронні конструктори, щоб сконструювати будь-що, те саме Лего. Наступна зона – зона Present, презентаційна зона. Коли діти створили певний продукт, як результат свого STEM-проєкту, їм треба цей продукт презентувати. І от зона Present саме є місцем, де можна, використовуючи інтерактивну дошку, комп'ютер, екран, проєктор, презентувати результати своєї діяльності. Interact – зона взаємодії. Сучасні вчителі скаржаться, що діти 21-го століття розучились спілкуватись. Вони здебільшого спілкуються, навіть сидячи за однією партою, онлайн, в чаті, в різноманітних соцмережах. В зоні інтерект, в зоні взаємодії, вчитель таким чином використовує сучасні технології, щоб спонукати учнів спілкуватись в реальному житті наживо для того, щоб отримати спільний результат. Наприклад, в даній зоні буде відокремлене місце для невеличкої групи учнів, якій буде дане одне завдання провести певний дослід, і буде ця група мати один планшет, до якого буде підключатись різноманітні цифрові вимірювальні пристрої, кожній дитині по одному якомусь пристрою. Отже, для того, щоб успішно виконати дослід, їм всім доведеться спілкуватись наживо і в реальному житті, а не лише в онлайн, щоб досягти успіху в своєму експерименті. Наступна зона – зона Exchange, зона обміну інформацією. Дана зона потрібна для того, щоб співпрацювати не лише в межах своєї групи, свого класу, а і розповідати про свої досягнення і довідатись про цікавинки у учнів з інших країн, у класів з інших країн. Тому що нашим учням, більшості з наших учнів в майбутньому дорослому житті доведеться, напевно, працювати в міжнародних компаніях, в яких їм доведеться обмінюватися інформацією з представниками інших культур, інших країн, і така зона просто необхідна для того, щоб навчитись
як кажуть англійці, skillful communication, тобто такі навички набути, навички комунікації з представниками інших культур і інших країн. Develop зона розвитку. Ця зона дуже цікава, вона надає можливість учням індивідуального навчання, дає можливість тихенько зануритись в певну додаткову інформацію, знайти певну інформацію, яка саме цій дитині потрібна. Там можна усамітнитись, там можна користуватися або реальною бібліотекою, тобто реальними книжками паперовими, довідниками, енциклопедіями, або користуватися онлайн довідничками і знайти те, що саме конкретній дитині потрібно. Було питання, чи можна втілювати такі проєкти в сільській школі. Я переконана, що можна втілювати такі проєкти навіть з мінімальною кількістю обладнання, лише треба знати, як це обладнання використовувати і як розташувати дані зони. Якщо ми подивимось на 7 навчальних зон НУШ, зона відкриттів, зона новин, зона матеріалів, зона спільноти, зона тиші, що співзвучно з останньою зоною в Future Classroom Lab, про яку я розповідала, тематична зона і зона вчителя, ми бачимо багато спільного. І лише якщо почерпнути досвід іноземних колег, ви побачите, що можна це все імплементувати і в наших умовах. Я би додала ще до цих зон зону майбутнього. Під зоною майбутнього я маю на увазі різноманітні програми, програмне забезпечення, зокрема віртуальної і доповненої реальності, які є просто необхідними при викладанні природничих дисциплін. Наприклад, програма Bleeper, всі назви програми ви бачите на даному слайді, можете собі занотувати чи сфотографувати. Програмка Bleeper дозволяє вам навести свій смартфон на будь-який об'єкт, до прикладу, на те саме яблучко, і отримати як мозковий штурм, брейнштормінг, тобто інформацію вичерпно про цей об'єкт. На екрані смартфона з'являються невеличкі такі кола, в яких буде посилання на статті в інтернеті, дотичні до даного об'єкту дослідження. Якщо користуватись Quiver, це надзвичайно цікаво, ні, не платні, абсолютно безплатні, бачу, шкода, такі програми платні. Bleeper безкоштовний, Quiver безкоштовний, Google Expeditions також безкоштовні. Mozaweb, якщо школа отримає обладнання і ліцензію, також можуть користуватися всі. І, до речі, на сайті Mozaweb є певний обмежений контент, який є безкоштовним. Отже, програмка Quiver дозволяє вам використовувати розфарбовки освітнього характеру, наприклад, розфарбувати клітину, вивчивши таким чином складові частини даної клітини. Потім навести свій смартфон на дану розмальовочку і ви отримаєте тривимірне зображення клітини. А якщо там натиснути певні кнопочки на смартфоні, ви ще побачите тест англійською мовою, що ви дізналися про клітину. Ось там поєднання гуманітарних наук англійською мовою, мистецтво розфарбовування і точних наук, а саме біології. Да? Про Mozaweb, мабуть, багато хто чув, тому що нещодавно проходили тренінги Mozaweb з використання продукції Moza. Про Google Expeditions лише скажу, що учителі біології нашої гімназії використовують, наприклад, експедиції Google для того, щоб подорожувати з учнями всередині людських легень, наприклад, і побачити будову легень із середини. Також можна за допомогою Google Експедиції влаштувати своїм учням екскурсію провідними музеями світу. Надзвичайно цікаві речі. Навчання за межами класу забезпечує нам віртуальна і доповнена реальність. Наприклад, я на уроках англійської мови дуже часто своїх учнів відправляю в подорожі віртуальні до Лондону, наприклад. Це надзвичайно цікаво за допомогою окулярів, які нам ніхто не купував, ми їх просто виграли, взявши участь в одному із учительських конкурсів онлайн. За допомогою доповненої реальності, наприклад, ми досліджували тривимірну модель Шекспірівського театру «Глобус». На папері був лише код, QR-код, як тригер. І просканувавши його телефоном, ми просто побачили тривимірну модель даного театру і нібито побували всередині, дізналися про різноманітні частини театру. Отже, якщо у вас, припустимо, ви зробили цікавий проєкт,
ви хочете ним поділитися з світом. Куди ж звернутися? Звернутися я раджу до спільноти Scientix, міжнародної спільноти, вже не європейської, навіть а міжнародної, тому що туди долучаються представники з різних країн світу, не лише з Європи, саме для вчителів природничих дисциплін. Що можна побачити на порталі Scientix? Це початкова домашня сторінка порталу Scientix, портал англійською мовою, але можна замовити собі переклад на замовлення ресурсів порталу Scientix, якщо ви знайдете іще двоє вчителів, які будуть зацікавлені в тій самій статті, в тому самому ресурсі, який цікавить і вас. Заповнивши певну онлайн-форму на сайті, ви можете надіслати прохання зробити вам переклад на замовлення. Отже, на порталі Scientix ви можете побачити інформацію про різноманітні вебінари, про будь-які події, проекти, дотичні до STEM освіти, інформацію з 3 міжнародних конференцій, які відбувалися за сприяння Scientix, і всі матеріали конференцій завантажені також за посиланнями, можна з ними ознайомитись, новини в галузі STEM освіти, дослідження останні і різноманітні ресурси. Що стосується інформації наживо, що можна отримати на порталі Scientix? Перш за все, Scientix проводить реально наживо семінари-практикуми в класній лабораторії майбутнього, і потрапити туди абсолютно реально. Наприклад, наші вчителі вже двічі відвідали цю лабораторію. Якщо ви подасте свій STEM-проєкт на конкурс STEM Ahead Competition, який проводиться навесні на порталі Scientix, чекайте оголошення, або восени STEM Discovery Week, навпаки, STEM Discovery Week навесні, а STEM Ahead Competition восени, то у вас є всі шанси виграти в даному проєкті і потрапити в даному конкурсі і потрапити на даний семінар. Також воркшопи проводяться, вебінари, розклад яких є на сайті, і можна підвищити свою кваліфікацію, тобто підвищити свою обізнаність в галузі STEM освіти, зареєструвавшись на курси Moodle і MOOC, які проводяться регулярно на порталі Scientix. Якщо ви відкриєте вкладку «Календар подій» від Scientix, ви побачите календар, який буде схожий на Google календар, і там буде інформація про різноманітні проблеми, різноманітні події стосовно STEM освіти, які відбуваються в різних країнах Європи. І там будуть вже і посилання в самому календарі, ви зможете відкрити сторінку події, завантажити, можливо, певну інформацію, яка вам буде потрібна. Надзвичайно цікавим є репозитарій ресурсів Scientix. В даному репозитарії ви можете побачити різноманітні ресурси, це можуть бути і конспекти уроків, це можуть бути демонстрації, певні онлайн-лабораторії, різноманітні досліди, дослідження, певні наукові роботи з приводу проблеми, яка вас цікавить в галузі STEM освіти. І скориставшись фільтром, ви можете відфільтрувати за предметом, віковими особливостями, мовою і типом ресурсів. Всі ресурси перевірені саме науковцями Scientix. Чи існують подібні речі для українських вчителів? Я б вам порадила користуватись ресурсом ManLab. І на даний ресурс, до речі, це ресурс від Малої академії наук, на даний ресурс я особисто, будучи амбасадором Scientix, завантажую переклад, інформацію певну про ті ресурси з порталу Scientix, які я вважаю є цікавими і до яких можуть долучитися, якими можуть скористатися вчителі України, завантажую на портал, на сайт ManLab. Отже, можете відслідковувати інформацію там. Надзвичайно цікавими і корисними є проєкти Scientix. Це величезна кількість проєктів, їх там сотні просто, які проводяться, саме STEM-проєктів, які проводяться різними країнами Європи, до більшості з яких можуть також долучитись українські вчителі і українські діти, звичайно, діти українських шкіл. Звичайно, дуже цікаво розширювати мережу професійних контактів.
Ви можете долучитись до обговорення певних тем питань на форумі, в Scientix-чаті і на блозі Scientix. І, як я вже сказала, замовити собі переклад на замовлення будь-яких статей, будь-яких ресурсів. Що ж нам дає регулярне використання сайту Scientix? Дає можливість перейти від проєктів на рівні школи до міжнародного визнання. На порталі Scientix, саме на цьому порталі, ми дізнались про експеримент Ератосфену, в якому ми увійшли в десятку кращих, а переможець цього експерименту отримав можливість пройти навчання в літній STEM-школі в Афінах, в Греції, саме цього літа. Ми дізнались про дві події надзвичайно цікаві для вчителів і учнів, які опікуються STEM-освітою. Це STEM Discovery Week і STEM Ahead Competition. І взяли участь у даних конкурсах і отримали перемогу і в одному, і в іншому, завдяки чому мали змогу відвідати семінари практикуми в Брюсселі в класній лабораторії майбутнього. Якщо вас буде цікавити інформація щодо того, де знайти посилання на сторіночку ManLab, де знайти інформацію про переклад українською мовою певних проєктів, будь ласка, ви завжди можете написати мені запит на мою електронну адресу, яку ви бачите на слайді, і я із задоволенням надам вам всю детальну інформацію. Дуже була рада спілкуванню з вами, і якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, пишіть в чат, я маю ще буквально декілька хвилин. Да? 5 хвилин у мене ще є, щоб дати вам відповідь на запитання. Стосовно англійської мови. Звичайно, вживити чіп з мовою, то було б дуже класно і креативно, і використання сучасних освітніх технологій, але мову треба вчити. І наведу вам лише один приклад. Коли я відвідала конференцію з STEM освіти в Брюсселі, яка відбулася в травні, третю конференцію Scientix, я почула там виступ 2 учителів з Болгарії, які є учителями природничих дисциплін, вже точно не пам'ятаю, біології чи географії. Вони були keynote-спікерами, тобто основними спікерами на конференції, і розповідали, що коли вони почали працювати з Scientix, це було у 2009 році, вони взагалі практично не знали англійської мови. Але коли вони долучились до даного порталу, вони побачили, що недостатньо лише користуватися послугами перекладу, там, чи Google-перекладача, чи перекладу на замовлення, а для того, щоб повною мірою долучитись до передового педагогічного досвіду, звичайно, треба вчити мову. І от майже не знаючи мову в 2009 році, вони вивчили її настільки, що стали спікерами престижної міжнародної конференції у 2018 році. І як учитель англійської мови можу вам сказати, що рівень їх володіння англійською був доволі пристойним, і їх було цікаво слухати, і зрозуміло, і надзвичайно, навіть я ними пишалась, не знаючи їх особисто. Що людина, яка в дорослому віці сідає і вчить мову, розуміючи, що це їй потрібно, будь-яку іноземну мову, ця людина, звичайно, заслуговує на повагу. Дякую вам. Я дуже рада, що інформація була вам корисною. Обіцяю дати відповідь на будь-які запитання, які надійдуть мені електронною поштою. Дякую за увагу. На все добре.